Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про екологічний стан та нові будівництва у Дніпропетровському регіоні. В нашій студії начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської обласної ради Олексій Ангорець. Вітаю. Доброго дня. Олексій Ангурець – заступник голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату, начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської обласної ради. Освіта вища – Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, біолог. Еколог, громадський діяч, науковець – один із ініціаторів створення та авторів регіональної системи екологічного моніторингу Дніпропетровської області. Одружений, має сина. Хобі – акваріумістика. Олексію, як показує статистика, на жаль, повітря, яким дихають українці, воно небезпечне для життя, так, в якомусь сенсі. А найгірший стан справ у Дніпропетровському регіоні, вірніше, у місцях, у Дніпрі і в Маріуполі. Як ви скажете, як поясните, що робити? Да, безумовно, екологічний стан нашого регіону і наших міст, він є доволі такий напружений, я б сказав. Чому? Ну, це не новина для наших мешканців нашої області, що наша область, яка є одна з найбільш промислово навантажених, і це склалося ще з радянських часів, ми розуміємо, дуже потужний такий промисловий центр, видобуток, наша область дуже багата на такі родючі копалини, на все таке, скажімо так, на виробництво. І все це призводить до екологічних наслідків, на жаль, безумовно. І по суті справи, той екологічний тиск, те навантаження, яке ми маємо і на повітря, і на воду, і відходи, все це досі є результатом тієї моделі економічної, яка ще закладалася в радянські часи. Як ми розуміємо, що ще, ну, вже, можна казати, понад 100 років тому формувалася економічна система по видобутку багатими там копалин, ресурсів, по переробці їх, метал потрібен був, потрібно було виробництво. І ця частина, наша частина була дуже важливою частиною комплексу тоді Радянського Союзу. Проте часи змінилися, і зараз вже в незалежній Україні міняється і, в принципі, і економічна модель, і вона далі має мінятися, але навантаження екологічне залишається. І це той наслідок, який нам залишився ще від наших батьків, скажімо так, та дідів. Але, безумовно, з цим потрібно, цю проблему потрібно вирішувати. Якщо так в загальних цифрах сказати, що ми зараз маємо. Останні роки ми маємо плюс-мінус такий постійний рівень викидів в атмосферне повітря. Там коливання йде на рівні 4-5%, але по повітрю невеличка позитивна динаміка. Знов-таки, скоріше, ця динаміка пов'язана із об'ємами виробництва. Останні роки, і це наслідок загальної світової ситуації, певним чином понижається виробництво деяких наших підприємств розташованих. І це, безумовно, несе за собою певні питання економічні, але несе екологічний, невеличкий позитивний наслідок. Це ви кажете статистику по регіону, по нашому, так? Це стосовно області. Ну, скажу так, це можу назвати більш конкретно, там, порівняння, 17 з 18, це десь близько 5% зниження валових викидів у повітря. Якщо казати, зараз нема ще повної статистики у порівнянні 19-го і 18-го року, але за 9 місяців це також приблизно там декілька відсотків.
Це по повітрю. По воді ситуація доволі така сумна. Чому? Тому що якщо на повітря є такий певний фокус останні роки, і я нагадаю, що ще в 2015 році була прийнята в області комплексна екологічна програма на 10 років, в якій було закладені головна проблематика, головні завдання по вирішенню і поставлені також кількісні показники. Пройшла половина цього терміну, зараз якраз іде таке переосмислення, і якраз підприємствам-забруднювачам області зараз було запропоновано оновити пропозиції по заходам. Тому, щоб також глядачам було зрозуміло, по заходам ця програма базувалася перш за все не просто на якихось відірваних від життя там пропозиціях влади. Це був діалог із підприємствами, із забруднювачами. Їм було запропоновано дати реальні пропозиції, що вони зможуть зробити під час дії цієї програми. І відповідно до цього вже ж і вимагали. Якщо ви вже дали, то ви маєте тоді і виконувати цю програму. Так, а чи можливо на законодавчому рівні зобов'язати підприємства, щоб вони встановлювали у себе системи моніторингу викидів? Так, безпосередньо на своїй території або на трубах? Так, детальніше про моніторинг тоді давайте. В нас якраз в області це один із таких пілотних регіональних проєктів створення регіональної системи моніторингу. Ця система базується у нас на базі підприємства Центр екологічного моніторингу, це комунальне підприємство обласної ради. І ми вже маємо, зараз ми маємо вже 12 станцій стаціонарного моніторингу по різних містах, 3 пересувні станції моніторингу і вже почали в минулого року почали займатися водою. І результатом цього обладнання, що ми маємо, це можливість доступу громадян в реальному часі до стану атмосферного повітря. Тобто з усіх цих станцій інформація поступає в так званий віджит, тобто це така програмка, застосунок, який онлайн будь-яка людина може побачити саме зараз, що відбувається в місцях розташування. Тобто це відкриті дані, так? Так, сайт «Екомоніторинг.інфо». І крім цього сайту, дані розташовані на сайті обласної ради, обласної державної адміністрації. І більш того, будь-який сайт, можливо, це буде цікаво там певним сайтам новин розмістити у себе. Це абсолютно безкоштовно, є технічна підтримка підприємства, і на сайті «Екомоніторинг.інфо» можна зайти, і там написано, як можна розмістити в себе цей віджит, цей застосунок, який показує в реальному часі дані в місцях розташування наших станцій. Тобто цей проєкт, він показав, що ми, як влада, в цьому плані абсолютно відкриті. Це не оброблені, не приховані дані, вони як є, як збираються, в тому вигляді вони і передаються на станції. Тобто це той крок для того, щоб людям показати. Ми розуміємо, що є такий, ну ще з радянських часів, є певна там недовіра до певних даних і до влади. Це якраз крок до того, щоб показати, що в цьому аспекті, в екологічному, абсолютно є відкритість і є бажання спільно вирішувати екологічні питання. Я так розумію, єдина система, державна система моніторингу, вона вже застаріла, так? І має таке досить застаріле обладнання, і тому саме ви встановлюєте нове обладнання, так? Ну, ми тут, да, навіть пішли трошки попереду за загальнонаціонального рівня. Чому? Тому що, безумовно, країна потребує загальнодержавної системи. Проте, ну, багато років недостатньо уваги цьому приділялася, і система існуюча, вона потребує такої кардинальної модернізації. Певні кроки були зроблені. В минулому році була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка регулює якраз певні особливості моніторингу у повітрі. Вона не є ідеальною і потребує там доопрацювання, проте, ну, тобто ми трошки навіть попереду були, наша область там і певні моделі є в нашій області, в Донецькій області певні напрацювання були. Проте ж, ну, звичайно, це перш за все навантажені, там, де важка промисловість, там, де особливо негативний стан атмосферного повітря. Проте ми якраз і розглядаємо, що ці
зокрема наша система, що вона має стати такою пілотною і модельною для впровадження на рівні держави. Тобто ми протестуємо у нас в області, обкатаємо всі плюси, всі мінуси і запропонуємо вже для реалізації на національному рівні. Я так розумію, що ви є ініціатор цієї системи, так? Я створення з моїми колегами, да, ми це ініціювали. Зокрема, я і мій колега Павло Хазан, ми були ініціаторами створення у нас. А в якому році створилася? Це почалося, підприємство запрацювало в 2016 році, тобто ця ідея ще піднімалася на рівні громадського руху. Я багато років був громадським екологом, скажімо так, в громадському русі екологічному. І ми ці питання підіймали там вже понад 15 років. Після Революції Гідності, після змін влади, ця можливість виникла, і ми її реалізували на рівні нашому обласному. Зрозуміло. Це щодо повітря. А як зі станом води? Чи є якісь вимірювальні прибори, так, які ставляться для того, щоб оцінювати якість води? Загалом дам таку загальну оцінку по воді. Якщо по повітрю можна сказати, що в нас є ситуація не дуже добре, але вона стабільна. І завдяки зменшенню виробництва є певний невелика позитивна динаміка, то по воді навпаки ми маємо погіршення ситуації. Чому? Тому що це така доволі складна тема, яка пов'язана із забрудненнями і підприємств, і забрудненнями і водоканалів, які обслуговують нас, населення, але є одним із також найбільших у сотню забруднювачів води, входить практично всі найбільші водоканали України. І у нас по області така сама ситуація. А це потребує вже кардинальних змін уже комплексу цього. Дуже потрібна модернізація взагалі очисних споруд на водоканалах. До цього ще додається, до цієї загальної ситуації додається ще кліматична тенденція. Ми бачимо зараз, яка в нас зима, ми не бачили снігу і, скоріш за все, і не побачимо. Тобто підвищення температур влітку, відсутність накопичення снігу. І, скоріш за все, і навесні ми не буде зазвичайної повені, тобто промивання, весняного промивання річок. А це дуже негативно, тому що іде забруднення, постійне забруднення наших водойм, і не буде природного його промивання, оновлення. Це дуже така серйозна проблема, над якою ми думаємо, зараз розробляємо певну низку заходів, що з цим робити. Тому що це те, що ми розуміємо, да, з одного боку, що нам не подобається питна вода, яка зазвичай навіть не відповідає стандарту питна вода. Але це більш комплексна проблема взагалі із системою, водною системою. Це і річки Дніпро стосується, яка, на жаль, за думкою певних фахівців, екологів, просто вмирає, і нам потрібно щось з нею робити. Це і малі річки, які також є і факт їх забруднення, і обміління. Ну, тобто це такий значний комплекс. А у нас і так небагато хто знає, але в нас недостатньо взагалі водозабезпечення нашої області. Тобто ми з таким, маємо ризиковий стан щодо води. Що з цим робити? Чи якісь плани має наша область? Якраз зараз ми розробляємо низку заходів, яку обговоримо з усіми там структурами, які є відповідальними, і її запропонуємо, будемо її в життя втілювати. Одним із кроків щодо, знов-таки, повернемося до моніторингу. Для того, щоб впевнено казати, що ось це погано, було гірше чи було краще, це потрібен моніторинг, тобто постійне відслідковування. Так. І якраз було в минулому році придбане центром моніторингу певне обладнання, таке ручне переносне для того, щоб вимірювати показники води. В планах на цей рік придбання вже стаціонарних станцій, які обирається місце, де це розташувати, для того, щоб ми мали також постійний в реальному часі тих параметрів, які можна вимірювати в реальному часі, для розуміння динаміки стану водних об'єктів. А щодо питної води? Чи воду нашу пити з кранів можна?
Я розумію, що ви відповісте, але скажіть глядачам. Пити воду з крану я нікому не раджу, тому що, як я ще повторюся, зазвичай вода, яка вже у нас в крані, вона не відповідає стандарту вода питна. Чому? Тому це навіть не тільки проблема очистки води на станціях водопостачання, да. А ми розуміємо, що в нас там десятки кілометрів дуже застоїлих труб, тобто поки вода дійде від місця її відбору та очищення до кінцевого споживача, вона вже практично вже втрачає ті якості, тобто це вона не є вже вода питна. Тому, на жаль, це така ситуація. І питання, як це вирішувати, чи вкладати дуже багато коштів в повну модернізацію всіх там систем, там трубопроводів, чи можливо організовувати певні там локальне очищення. Ну, зараз щодо практичного такого, да, щодо людям, найкраще очищення – це система осмосу, зрозуміло. Тобто це не дешева система, хоча можна встановити це у себе в оселі і мати повністю очищену воду, тільки H2O, скажімо так. Да. Це один із таких вирішень проблем не глобальних, але локальних для кожної родини, кожної людини. Я так розумію, це взагалі проблема питної води, вона повинна вирішуватись на державному рівні, так? Тому що це глобальна проблема взагалі цієї країни. Я повторююся, що ми зараз плануємо комплексно підготовлено на такий огляд ситуації, блоків цій ситуації, і ми будемо спільно такий план дій вирішувати, що можна зробити на рівні області. Не все ж, як ви розумієте, що потрібно ініціювати на рівні держави. Для чогось потрібно якраз залучення громад. У нас є децентралізація і якраз розуміння, починаючи від взагалі запасів нашої прісної води, де скільки її є, тому що це стратегічне питання, ми не завжди це розуміємо. Закінчуючи вирішеннями і водопостачання, у нас не вся область покрита навіть водопостачанням. Централізованим. І це з одного боку. З іншого боку, очищення води. Тобто якраз, а це ж проблема по забрудненню. Неналежне очищення веде до того, що ми забруднюємо наші річки, наші стоки. Влітку це цвітіння. Ми розуміємо те, що науково називається евтрофікація. Тобто висока температура, яка вже починаючи там іноді з травня і майже по жовтень, ми бачимо, що це все раніше цвітіння. А це не тільки питна вода, це ще і наша можливість там пляжі купатися, відпочивати. Це також це негативний аспект. Взагалі, чи є така статистика, коли в якому році ще воду з кранів можна було пити? Тобто вона відповідала? Ну, були часи, коли можна було пити не тільки з кранів, а й з водою. Ну, я тільки пам'ятаю, мені ще батько розповідав, що були такі часи, що джерела були і можна було пити. Ну, з крану ми пам'ятаємо, тобто я в своєму дитинстві, там, скажу так, у 80-ті роки ми пили. В 90-ті все було да, нормально. Ну, можливо, і тоді вже це було не настільки нормально, але ми просто, можливо, щось не розуміли. І не настільки була оцінка якості тієї води. Так. Олексій, останнім часом, наприклад, у січні 2020 року в нашій області планувалися і інколи проводились громадські слухання щодо нових будівництв, з якими не згодні мешканці. От, наприклад, в Новоолександрівській громаді 28 січня відбулися громадські слухання щодо планів звести біогазову електростанцію. І більшість мешканців, і взагалі всі, проти цього будівництва, тому що воно планує переробляти також курячий послід. І чи ви можете прокоментувати цю ситуацію, що взагалі робити громаді, що робити громадянам і як зрозуміти? Ну, почну з того, що взагалі право на чисте довкілля – це наше конституційне право. Тобто будь-яка громада, будь-які мешканці, вони мають повне право, по-перше, отримувати повну інформацію, яка стосується екологічних наслідків. І це закріплено, крім Конституції, також
так звана Орхуська конвенція. Це міжнародний документ про доступ до екологічної інформації, правосуддя та участь у прийнятті рішень. Тобто цей, як ви розумієте, міжнародний документ, він навіть вище наших законів і тому має виконуватися. І відповідно до цього люди, будь-яка громада, повторюся, вони мають повне право мати інформацію про будь-яке там будівництво або взагалі планування, розвиток території, яке має негативні в планах своїх, має негативні екологічні наслідки. І із документів там вже нижчого рівня практичних документів є закон України про оцінку ОВД, так званий, оцінку впливу на довкілля. Якраз він і регламентує, він прийнятий ще не так давно, це у 2018 році, тобто доволі такий новий документ, якраз він і регламентує участь громадськості в обговоренні, прийнятті рішень щодо планування. Цей закон є певним, він за основу взяте європейське законодавство, тобто це перепрацювання, десь щось було взяте із наших реалій. Але тобто це такий закон, який за бази збере законодавство Європейського співтовариства, і воно вже перевірене часом, що воно працює і дає можливість людям приймати участь. Якщо, знов таки, про це достатньо багато інформації є в інтернеті, навіть екологічні організації робили такі якби короткі описи щодо для громадськості, що цей закон регламентує, як прийняти участь. Якщо зовсім коротко, то відповідно до нього будь-який суб'єкт господарювання, який планує якусь діяльність, що має вплив на довкілля, він має підготувати оцей документ, оцінку впливу на довкілля, який не просто описати свій проєкт. По-перше, там має бути представлені альтернативні варіанти. Тобто не єдиний варіант, але як мінімум два варіанти різного. І підготовка цього документу, вона це не суто на підприємстві, тобто той, хто це планує. Тобто вона, процес відбувається у тісній співпраці з відповідальними органами. Це, якщо це національний рівень, це міністерство, ну зараз це Міністерство енергетики та екології спільно. І на рівні відповідних, якщо це обласний рівень, відповідних департаментів, тобто в нашому випадку це департамент екології, тобто опрацювання цього. І він включає якраз процедуру консультацій з громадськістю. Консультування з громадськістю на етапах не тільки, скажімо так, вже коли вже все вирішено, ми вас проінформували, а якраз на етапах підготовки. І саме тому громадськість має можливість повну задати питання, оцінити, дати свої пропозиції. І це буде, ну, це обов'язково має бути враховано і включено. І вже по результатах також громадські слухання є частиною цієї процедури громадських обговорень. І якраз під них вже такі, це вже в діалозі після попереднього обговорення і попередніх заданих питань, тобто люди мають можливість перед цим написати, задати питання. А вже під час слухань ті, хто проводять це підприємство, воно має дати відповіді. І по результатам формується звіт, який, ну, взагалі фінальним результатом це звіт, який або дає дозвіл, або не дає дозвіл. Тобто це документ дозвільного характеру. Відповідно до цього, в результаті вже, ну, зазвичай, це, якщо це будівництво, то це дозвіл на будівництво, який або дається, або не дається. Тобто, ну, якщо так зовсім загально, то це працює таким чином. Зрозуміло. Хто надає цей звіт? Міністерство? По результатам, так. Це, якщо це національного рівня, це міністерство, на регіональному рівні департамент екології, яке узгоджує, якщо він дає або дозвіл, або якщо нема дозволу, заборона, то має бути тоді перероблена повністю. А якщо це
дозвіл, то там, окрім того, що це просто там можна щось робити, це доволі такий, ну, може бути поширений перелік, за яких умов це має бути реалізовано. І це є обов'язковим. Тобто, якщо не виконуються певні пропозиції, які у звіті вони надані, то це підстава для того, щоб йти в суд проти підприємства потім, якщо воно не виконує ці рекомендації. Зрозуміло. Але ж, дивіться, наприклад, на обговореннях у Новоолександрівській громаді люди були проти, задавали питання, але на обговореннях, наприклад, не було еколога з міністерства, до якого теж можна було б поставити запитання. Чи це є нормою? Зазвичай, якщо це... Чи можна вимагати від міністерства, наприклад, щоб на наступних слуханнях був їх представник, який також би слухав речі засновника, так, забудовника, і був, так би мовити, арбітром, так, між людьми і забудовником, який міг би підтвердити слова, наприклад, забудовника? Якщо це була частина, якраз якщо ці слухання були частиною підготовки оцінки впливу на довкілля щодо цього будівництва, то там обов'язково мали бути присутність або представники департаменту екології обласної державної адміністрації, або міністерства, зважаючи на рівень впливу. Ну, скоріш за все, тут регіональний рівень впливу, тобто тут, скоріш за все, мали бути, тому що, як я вже сказав, цей документ, він готується спільно, тобто одним із учасників процесу є відповідальні структури, а це якраз і є департамент екології та міністерство. Тобто вони не може проходити без участі цих фахівців подібні слухання. А чи ви особисто бачили ці оцінку впливу на довкілля, цей документ? Він у цьому підприємству я не знайомий, я не мав можливості ознайомитися. Зрозуміло. А чи можуть люди вимагати, наприклад, додаткових слухань і голосування? Повернемося до цього закону про оцінку впливу на довкілля. Як я сказав, це є цілий процес обговорення. Тобто слухання, вони є частиною взагалі громадських обговорень. І слухання, вони мають бути таким одним із вже етапів, ну, практично фінальних. Вони не передбачають в процесі голосування, тобто це не голосуванням приймається, проте мають бути зафіксовані всі пропозиції, всі зауваження, і у фінальному документі вони мають бути надано відповідь на всі зауваження, вони мають бути обов'язково письмово зафіксовані. Тобто і цей документ також, він обов'язково є відкритим і має бути розташований на сайтах. Ну, відповідно, знов-таки, є реєстр по оцінку впливу на довкілля, і вся ця документація там агрегується. Тобто не можна в цьому плані, ще раз повторюся, тут остаточно приймається рішення з врахуванням думки громадськості, ну, знов-таки, воно має бути фахово і обґрунтовано, щодо можливості або неможливості діяльності такої. Зрозуміло. А взагалі, можливо, ви знаєте приклади таких будівництв, там, де збудували біоелектростанцію, яка переробляє також курячий послід. Може, в Україні, може, за кордоном? Ну, взагалі, використання курячого посліду для отримання біогазу – це доволі така поширена. І певні агрохолдинги українські використовують, та птахофабрики, вони це використовують. Безумовно, якщо, скажу зі свого боку, як я відношусь до таких проєктів, вирішувати проблеми, знов-таки, це будівництво – це метою своєю є переробка також відходів. Відходи переробляти потрібно, бо накопичення – це не вирішення, це знову-таки, це накопичення – це відкладання проблеми. В той же час такі будівництва, вони мають екологічні наслідки і має бути дотримання, безумовно, дотримання всіх екологічних норм. Санітарно-захисна зона,
очищення викидів, складування тих самих відходів. Це все ті питання, які має право абсолютно задавати громада, на які має бути дано відповідь підприємствам, яке планує, там, тої організації, яка планує цю діяльність. І ну, тільки після цього вони мають отримати цей дозвіл там, позитивний, а без цього... Це потрібно продовжувати процес. Звісно, згодна з вами. Українці потребують добрих змін, але ж потрібно, щоб поряд з домом не з'явилось якесь підприємство, яке буде забруднювачем. І ми всі сподіваємося на добрі зміни. У нас має бути баланс. Ми маємо знайти такий баланс між економікою, бо ми розуміємо, всім десь потрібно працювати, щось виробляти, і екологічним станом, тому що здоров'я – це одне з найбільших взагалі багатств населення. Дякую вам за розмову. А я нагадаю, що в нашій студії був начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської області Олексій Ангурець. На все добре.